Радий вас вітати. Я пастор Олег Порімов. І сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Історію, яку ми будемо розглядати, записана в книзі «Чисел», 17 розділ, 23 вірш. Коли ж наступного дня Мойсей увійшов у намет свідчення, виявилось, що розвів посох Аарона з роду Левія. Він пустив пагінці, засвів квітами і навіть уродив мигдалєві горіхи. Вірш, про який йдеться, розповідає про надприродне явище, яке сталося в наметі свідчення. Мойсей, лідер ізраїльтян, вніс жезл Аарона, що належав до роду Левія, і виявилося, що він розвів та уродив мигдалєві горіхи. Яким би ідеальним не був би лідер, він практично завжди зазнає критики і тиску з боку тих, хто відчуває в собі такі ж лідерські здібності. Адже конкурують ті, хто має авторитет і підтримку з боку людей. Щоб знати всі протиріччя, в ізраїльському народі Бог повелів начальникам 12 колін Ізраїльових взяти свої жезли, підписати на кожному із них ім'я і покласти у святе святих, де була слава Божа. Через деякий час Мойсей зайшов у скинію і побачив жезл Аарона розквітлим. Таким чином були зняті всі протиріччя і стало відомо, хто є основним лідером народу Божого. У присутності Божій, якщо ви дійсно обрані, ваше служіння розквітне. Нехай кожен із нас опиниться саме там, де це запланував наш Господь, і Він неодмінно благословить нас.